Розпочинаємо тиждень. Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Віта». Маємо для вас такі повідомлення. Найсолодші голуби миру. На носі вибори, політики трансформуються. До осені у Вінниці соняшник розквітне. І знову посилка на схід. Вкотре вінничани допомагають нашим боронителям. Та цього разу це не зброї і не гроші, а солодощі, виготовлені руками дітей. Вихованці садочку номер 39, чиї батьки зараз у гарячій точці, ліпили з тіста голубів миру. Їх передадуть військовим. В цей же час в бік Східного фронту вирушили вінницькі правоохоронці конвоювати гуманітарний вантаж. За зборами спостерігала наша Ірина Дідух. Машину з допомогою для зведеного вінницького загону відправляють на схід. В посилках їжа, вода, засоби захисту та гігієни. Серед потрібних речей – палатки, аби вояки могли сховатись від негоди, та термоси для їжі. На пакунку з медикаментами за домовленістю ставлять червоні хрести, аби його було легше знайти серед решти. Ліки армійцям сьогодні конче потрібні. Прив'язувальний матеріал, знеболюючий, відхаркуючий потрібні. Багато бинти, марлі повністю, ну так якби то, що знесли люди нам, ми все упакували сюди. Допомогу для правоохоронців збирали громадські організації, родичі військових приносили також небайдужі вінничани. Машину для перевезення виділило обласне управління міліції. Тут тримають постійний зв'язок з загоном і знають, що саме надсилати. Сокиру, треба пилку там для того, щоб дрова рубати, треба палатку, треба бушлат, треба носки, треба полотенце, треба рукавиці, треба харчування, тобто ну дуже багато все. Все, що просили, все передали. Патріотичне гасло діти промовляють недарма. Вони ліплять з тіста голубів миру. Семеро вихованців дитячого садочку номер 39 хочуть послати їх своїм батькам, які воюють на сході. Ми робили подарунки у формі голубів. І кому вони підуть в подарунок? Куди? До солдатів, які воюють за мир. Кухарі садочку один на один із солодкою справою дітей не полишили і взялись і собі готувати гостинця військовим. Кожному із 135 вінничан спекли по голубу зі здоби. Думаю, що це для них буде як частиночка якогось свята. Я думаю, що цей голуб вселить в їхні душі почуття оптимізму, почуття патріотизму. Солодкі провісники миру стали частиною гуманітарного вантажу. Сьогодні він попрямує на гарячий український схід. Аби точно дістався до пункту призначення, його зібрались супроводжувати вінницькі правоохоронці. Аби все пройшло добре, малеча запустила в небо повітряні кульки. А вони разом полетіли, як пора. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Україна обрала президента, і для повного державного рестарту не вистачає лише перезавантаження парламентського дому, твердять експерти. Однак наголошують, допоки в країні не стихнуть постріли, проводити його недоцільно. В цей же час вітчизняний політикум вже розпочав підготовку до виборів. У вихідні в Україні створили нову політсилу – партію розвитку України. Це, так би мовити, старі обличчя під новими знаменами. Під них стали переважно колишні регіонали. Очолив ПРУ екс-представник Віктора Януковича в парламенті Юрій Мірошниченко. Керівником виконавчого комітету обрали Сергія Ларіна, колишнього першого заступника глави адміністрації президента. Політологи відзначають, усе це люди зі сфери впливу Сергія Льовочкіна. Втім, самого колишнього глави адміністрації Януковича на партійному з'їзді не було. А от делегація з Вінниці таки приїхала. Більше того, Сергія Татусяка, колишнього очільника обласної ради, обрали лідером партії розвитку України у Вінницькій області. Увійшли до неї ціла когорта молодих екс-регіоналів Вінниччини. Ну а допоки політики готуються до виборів, у Вінниці відкривається новий дитячий садочок. Уже восени на вулиці Маліновського розквітне соняшник. Саме так планують назвати дошкільний заклад. Раніше це була початкова школа гуманітарної гімназії номер 1. У минулому році її учнів перевели до 25-ї спеціалізованої школи. Приміщення звільнили. До речі, воно було побудоване на початку 60-х років минулого століття і 36 років там знаходився саме дитячий садочок. І знову буде. Докладніше розказує Ростислава Заробінська. 16 років в цій будівлі навчалися учні початкових класів школи номер 1. Сьогодні цю споруду вивільнили під дитячий садочок, який колись тут був. Після реконструкції його відвідуватиме близько 300 діток.
Аби встигнути здати садочок номер 19 восени, капітально оновлювати його почали практично за відсутності грошей. Держказначейство проплати затримує, тож підрядник «Товмур» виконує роботи за власний рахунок. Ми працюємо з казначейством в цьому напрямку і, ну, звичайно, якби будемо намагатися пришвидшити можливості перерахування відповідних там сум згідно графіка. Наразі повністю виконали демонтажні роботи. Покрівля, стелі, підлога, все, що прийшло у непридатність, знесли. Ведуться роботи по підсиленню деяких елементів стін, ведуться роботи по полам, по розводкам тепла, розводки водопроводу, електроенергія повністю вже розведена, наружні сіті зроблені водопроводу, каналізації. Соняшник, а саме таку назву отримав садочок, оновлюватимуть з використанням сучасних енергозберігаючих технологій. Оригінальним буде і дизайн приміщення. Садочок буде енергоекономічним, таким економним. Крім того, для дітей будуть створені комфортні умови у плані безпеки, у плані збереження здоров'я, тому що одним із пріоритетних напрямків роботи буде все-таки збереження і зміцнення здоров'я наших діток. Будуть поли з підігрівом, будуть нові вікна, буде утеплено фасади. Садочок розрахований на 170 місць, втім його відвідуватиме значно більше дітей. Вже в жовтні тут запрацюють 9 груп. Всі вони матимуть комунікативно-лінгвістичний напрямок. В бюджет на реконструкцію соняшника заклали 12,5 мільйонів гривень. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ну а ми продовжуємо наш випуск, зокрема поговоримо на такі теми. Схід і захід ЗНО разом. Країна в країні – усе для дітей. 90 випускників, переселенців із Гарячого Сходу, писатимуть тести ЗНО на Вінниччині. Вони подали заявки на проходження додаткової сесії. 67 учнів із Донецька, 22 з Луганська та один з Автономної Республіки Крим. Про це сьогодні повідомив директор обласного департаменту освіти і науки Ігор Івасюк. Стартує додаткова ЗНО-сесія 1 липня і триватиме 2 тижні. Загалом цьогоріч на тестування в області записалося більше 11 тисяч мешканців. На переведення у виші нашого регіону подали заяву майже півсотні біженців із Сходу України. 46 студентів, біженців фактично, які перевелися на навчання до вінницьких вузів. Найбільша кількість – це Національний медичний університет, це 30 студентів. Потім Національний технічний університет – 9 студентів. Троє студентів – до Вінницького педагогічного університету. Троє до медичного коледжу і один студент до коледжу харчових технологій. У Вінниці відкрилася країна дитячих мрій. Так назвали літній оздоровчий табір, що розпочав роботу у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Малеча зможе відпочити у ньому до кінця літа. Хоч загонів у таборі лише 3, програму підготували насичену. В країні дитинства побувала наша Тетяна Орлова. Кімната страху, лабіринт, острів скарбів – такі випробування пройшли вихованці табору «Країна дитячих мрій». Він запрацював у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Вихованців, хоч їх всього 16, об'єднали у 3 загони. Кожен має свою емблему, девіз та речівку. Виховні розважальні ігри, конкурси, розваги, проведення різноманітних свят, днів, День всезнайок, наприклад, День Нептуна. Оздоровчі заходи включають, це спочатку і зранку, ранкова зарядка, ходіння по росі, обливання, обтирання холодною водою. В літній період плануємо, у нас є 2 басейни, щоб діти тут були в басейнах. Також плануємо наших дітей звозити в аквапарк. Під державний гімн командири загонів відчеканили свої рапорти, а потім всі гуртом почали шукати ключі від форту «Веселкограй». Діти виконували творчі завдання, долали перешкоди та змагались у швидкості і влучності. Давай! Я не знаю. Де ти туди? Є, хорошо. Є, Ваня, ще одну. Найскладніше було це, коли бачиш її, але не годен схватити ніяк, тому що повний рот муки. Центр соціально-психологічної реабілітації відкрили в січні. Він розрахований на 40 дітей від 3 до 18 років. Зазвичай сюди потрапляють ті, хто опинився в складних життєвих обставинах. Підопічні центру отримують соціальну, психологічну, медичну, правову та педагогічну допомоги.
Маємо діти-сироти, дітей, позбавлених батьківського піклування, діти з сімей, які мають складні життєві обставини, скажімо, батьки-інваліди і не в змозі подолати життєві труднощі своїми силами, то ну, діти перебувають в нас. А також передбачено направлення сюди дітей без притулку. Під опікою соцпрацівників діти можуть знаходитися 9 місяців. За цей час державні установи вирішують їхню долю. Кажуть, налагоджують тісні контакти з батьками. Основне наше завдання – це, звичайно, повернення дитини в біологічну сім'ю. І або форми сімейного виховання – будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Працівники закладу відремонтували спальні, медичний блок, коридори. Обладнали також ігрові кімнати, завершують ремонт гімнастичної зали. Кажуть, намагались зробити все, аби діти почували себе комфортно по-домашньому. Сьогодні заклад опікується дітьми із міста та області, однак розміщенням у ньому своїх маленьких мешканців вже зацікавились в східних регіонах. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну і зараз термінове попередження. Завтра, ввечері вівторка 24 червня, у значній частині нашого міста відключать воду. Стосується це районів вулиць Пирогова, Соборної, Червоних Партизанів, Хмельницького шосе, Лесі Українки, а також мікрорайонів Поділля, Вишенька, Слов'янка, Корея, Сабарів та Свердловський масив. Також води не буде в СМТ Стрижавка, селах Зарванці, Пирогова і Агрономічне. О 23 годині 24 червня комунальне підприємство «Вінниця водоканал» розпочинає планові ремонтні роботи. Водопостачання поновлять за добу о 22 годині 25 червня. Тож не забудьте запастися водою і, звичайно, слідкуйте за подіями разом із нами і на сайті, адресу якого зараз бачите на своїх екранах. І, звичайно, пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й говоримо лише про актуальне. Вже за мить про погоду і до завтра. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями. Місцями короткочасний дощ, вітер західний 7-12 метрів за секунду, вночі 11-13, вдень 18-22 вище нуля.